Слава Україні, шановне панство! Вітаю вас з першим снігом. Триває наш проєкт, який називається «Протеанглізм». Сьогодні наше слово не менш дивне, ніж ті, які ми з вами розглядали минулого разу. Нещодавно на одному інформаційному ресурсі, освітньому інформаційному ресурсі, було опубліковано інформацію про 10 найуживаніших слів в освітній царині. Серед тих 10 найуживаніших слів, які абсолютно слушно і правильно було названо модними словами, названо і 3 англізми. Отже, що це за 3 англізми? Англізм tutor, англізм soft skill і hard skill. На превелике щастя, і soft skill, і hard skill було перекладено людською мовою, себто м'які навички і тверді навички. Це означає, що насправді ця словосполука не перекинута у нашу мову живосилом, а її намагаються перекладати. Дивно, що на це клепки вистачає. Проте самостійно skill як новий англізм уже існує у нашій мові, абсолютно без потреби, тому що ми маємо слово навички. Але ми про навички поговоримо іншого разу. А сьогодні все-таки наша розмова про tutor. Отже, чи є сенс, аби це слово існувало у нашій мові, якщо ми заглибимося в англійську мову, яку без сумніву треба вивчати? Так само, як і німецьку, французьку, як і польську, зрештою мови ближніх і далеких сусідів, треба знати з дуже простою метою, щоб з допомогою їхньої мови розповісти їм про нашу мову. Неповторну і особливу, тому що тільки рідна мова для кожного є рідним домом, а всі решта – це гості. В гостях жити ми не будемо, а будемо жити в себе вдома. Тому всі дім треба облаштовувати відповідно до власної потреби. Я, до прикладу, не маю жодного бажання зоставляти в себе вдома гостей надовго, а понад те запрошувати чужинців. Для чого? Для цього існує готельчик. Ми вже всі до цього визріли. Минулися ці часи, коли ми бенкетували по хатах. Так само зі словами. Не будемо зважати на моду, як слушно пише це інформаційне джерело, бо треба зважати на стиль. Чому? Тому що мода – це швидкоплинна річ, а стиль – це те, що зостається назавжди. Тому англійська мова стильна. Вона стильна тому, що стильні її носії. А її носії стильні через те, що мають свою національну гідність, мають історичну свідомість і історичну пам'ять. І ще до слова нагадаю вам, що англійці врятували свою мову від нормандських завойовників тільки тому, що мали дуже свідоме селянство. І саме селянство було носієм англійської мови. А верхівка держави офранцужилася, тому 60% лексики в англійській мові – це латинізми. Але нехай живуть селяни. Саме селяни простелили дорогу Чосеру з його кентерберійськими оповіданнями. Тому потім вже не так складно було Шекспірові творити свої шедеври, які ми маємо в найпрекраснішому українському перекладі, починаючи від Пантелеймона Куліша і закінчуючи Дмитром Павличком. А тепер заглибимося в англійську мову, яку, звісно, треба вивчати. Тільки, ще раз повторюю, не треба змішувати продукти, які між собою не сумісні. Отже, що ми читаємо в англійській мові? Про це абсолютно природне і прийнятне слово для цієї мови. До речі, можна подивитися і в етимологічний словник англійської мови і з'ясувати етимон його, але це не є наше завдання. Отже, читаємо. Що ж таке tutor в англійській мові? Домашній, приватний учитель, репетитор. Зі словом репетитор ми вжилися з вами вже давним-давно. Воно існує щонайменше в нашій мові від середньовіччя. Запозичене воно із латинської мови і дуже добре пристосоване у нашій мовній системі. Ephemeral tutor означає гувернер або гувернантка. Також дуже поширене. Слово особливо побутувало у нас у 18 столітті і в першій половині 19 століття. Тепер потрошки відійшло. Тобто мова сама часом викидує віджилі вже для неї слова. Це як непотрібні речі, які ми виносимо з хати. Далі, to hire tutor for one's children означає найняти репетитора для дітей. Це те, що ми з вами переважно тепер робимо.
робимо з огляду на нашу прекрасну школу у лапках «Нехай», бо оборонить нас ще й від одного варіанту школи, який називається «НУШ». Це звучить насправді як «ЗНУШ» – знищення української школи. Далі, що означає в лексиконі англійському ще це слово? Отже, «шкільне» є така поміточка у великому перекладному англійсько-українському словнику, а це означає «наставник» і «вихователь». Почуйте, будь ласочка, ці слова. Ось великий англійсько-український словник подає усім ледачим і усім модним, а модні – це ті, які минають, наші відповідники, наставник і вихователь. А я би до цього вихователь додала ще один словотвірний синонім. Дуже гарний словотвірний синонім, дуже відповідний, тому що синонім і суфіксовник за аналогією до комп'ютерник і робітник, тобто виховник, наставник, вихователь, виховник, підказує нам перекладний англо-український словник. Слухайте, моднячі, увімкніть слух, будь ласка, з вашими недоречними т'йоторами в українській мові. А дехто навіть чомусь з апострофом вже почав писати це слово, не знаючи елементарних правил українського правопису, де після зубних в словах чужомовного походження, якщо це зубні, так, ми не пишемо апострофа, а пишемо м'який знак. Рухаємося далі. Керівник групи студентів, увага, де він керівник групи студентів? Вам поточнюють, модняки, чуєте, я до вас звертаюся, які не мають сили втримати українську форму. Так от, керівник групи студентів в англійських університетах, не в українських, а в англійських університетах. І private tutor – це приватний репетитор студентів. То у нашої мови це так і називається – репетитор студентів. Далі, що ми маємо в американському варіанті англійської мови? Молодший викладач навчального закладу. Боже милостерний, ви що, перестали ходити в навчальні заклади в Україні? В Україні, як це, молодший викладач вищого навчального закладу, у нас є посада, яка чітко виписана у кваліфікаторі професій. І у нас це називається асистент. Все просто. Асистент – слово, яке прийшло у нашу мову, я думаю, ще й в середньовіччі. І означає помічник. Пряме значення цього слова. І рухаємося далі. І нарешті юридичне. Тобто це слово, яке має в англійській мові 5 значень, врешті-решт має і термінне значення. А термінне значення, тобто в правовій термінології, означає опікун і піклувальник. І подивіться, вам знову прекрасно переклали це. Опікун і піклувальник. Тобто в правничій термінології нам також не потрібно оцього т'ютера з м'яким знаком, а не з апострофом. Але крім того, шановне панство, що це слово в англійській мові є іменником і зазначене як номен. Номен з англійської – це іменник. Почуйте, як воно прозоро і відкрито звучить нашою мовою. Іменник. Себто називає імена. Колись ми називали це ще красивіше – речівник, бо було пов'язано із речами. Але іменник переміг речівника, а ви повертайте і речівник у нашу мову. Отже, крім того, що це іменник, себто номен в англійській мові, в англійській це ще й вербом. Але як воно гарно звучить нашою мовою? Дієслово. Розумієте? Це коли ви через слово починаєте діяти. В етом язикі глагол. А глагол якого походження? Та церковнослов'янського. Бо у московській нічого свого немає, крім украденого. Отже, що ж означає цей вербум, тобто дієслово в англійській мові? Давати приватні уроки. Власне, це те, що роблять наші репетитори. І я також колись це робила. Давала приватні уроки. Це називається репетитор. Рухаємося далі. Т'юте, що означає т'юте? Означає навчати, а не т'ютати. To tutor pupil in Latin, тобто навчати дітей латинської мови. І, зрештою, третє значення має красиві українські перекладні одиниці. Керувати, повчати, наставляти. То скажіть, будь ласка, чи наш виховник, вихователь і
і яке там ще третє, наставник, не передає цього значення. Звісно, що передає. Але в головах закомплексованих, в головах малоросійських, в головах вторинників, в головах слабких немає місця для питомих відповідників. Отже, на завершення задала один анекдот, який дуже класно відображає оце поняття англоснобізму. От, власне, тут доречне англійське слово «сноб». Чи сноб, чи бойкот, чи брифінг, чи спорт. Тобто це не ново англізми, а старо англізми. Отже, анекдот про англоснобів. Приходить хворий до лікаря і запитує його. От ви сказали, що я хворий, але скажіть мені це, будь ласка, по-простому, щоб я зрозумів. І ось лікар каже по-простому. Ви ледар і п'яниця. Тоді цей ледар і п'яниця каже: пане докторе, ні, ви мені напишіть це, бо тоді напишіть мені це латинською, бо тоді мені дадуть відпустку через хворобу. Отже, будьмо здорові і маємо добрих вихователів, виховників і наставників, таких як був, наприклад, Григорій Сковорода. До зустрічі в наступному протианалізмі щопонеділка. Підписуйтеся на наш YouTube-канал. Поширюйте нашу інформацію задля чистоти і сили нашої мови і задля глибшого пізнання, звісно, що англійської мови. Підписуйтеся також на наш Instagram. Там бесіда інша. Весела, грайлива, родинна, сніжно-соняшна. До зустрічі!